Ми у літньому Миколаєві. Майже літнік.org. І красива погода, хоча й спечна. І тривожні вісті, але музи не мовчать. І я сьогодні з таким ностальгічним відчуттям пригадую, що зовсім недавно, 19 червня, ми святкували, хоч і скромно, день народження нашої прекрасної молодої поетеси Дарини Березіної, яка народилася в місті Миколаєві 19 червня 1982 року. І до цього часу належить до наших наймолодших досягнень, до наших наймолодших колег. Я хочу сказати, що Дарина Юріївна особливий, сказав би, такий рафінований поетичний почерк, через те вона інколи є на помежжі різних жанрів працює. От, вона і поетеса, і прозаїк, і есеїст, і постмодерний, сказати, модератор. Вона активно працює в традиційній формі і в формі модерній. Скажімо, зовсім недавно у великій авторській добірці, опублікованій у журналі «Соборність», це журнал спілки українських письменників держави Ізраїль, який виходить українською мовою, вона виступила з цілим вінком сонетів. Треба розуміти, що таке вінок сонетів, аби знати, як це не просто, що це теза, антитеза, кода, перший, ну от, перший рядок і початки всіх інших 14 віршів, вони складають, ну от, загальний ключ усього вінка сонетів. От вона в такому жанрі працює. Але вже перша її книжка, яка називається «Камера схову», засвідчила, що в літературу прийшла оригінальна, особлива поетеса зі своїм баченням світу і вмінням його відтворювати поетичними засобами. Хочу сказати, що уже за плечима Дарини Березіної великий життєвий і творчий шлях, незважаючи на явну молодість, тому що вона закінчила Миколаївську школу, вона закінчила Миколаївський державний гуманітарний університет імені Петра Могили, комплекс Києво-Могилянська академія. Вона займалася у літературній студії, якою керувала Катерина Голубкова. Ця студія називалася «Секрет» і, так мовити, базувалася на основі читацького і авторського кола власної бібліотеки для юнацтва. Хочу сказати, що зараз Дарина Юріївна сама веде літературну студію, яка називається «Екслібрис». Вона написала, в принципі, і видала кілька поетичних книжок. Перша «Камера схову», в 2010 році вийшла книжка «Мимо жанру». Але в неї дуже багато таких публікацій, скажімо, драматична поема у журналі «Дніпро». Ось, в цьому новому журналу «Собор на вулиці» вийде теж велика поетична авторська добірка. Як я вже казав, вийшла велика поетична добірка в журналі «Соборність». Це вже міжнародний резонанс, але Дарина Березіна, як прозаїк молодий, як новеліст, має вже резонанс міжнародний, тому що вона лауреат міжнародної премії імені Олеся Гончара. Це премія українсько-німецька. Вона була лауреатом премії конкурсу «Грано слов», «Нові імена», «Привітання життя» імені Богдана Юрія Антоновича. Тобто абсолютно перспективна і, як кажуть, універсально в своєму пошуку, в своєму послідовному шляху до творчих вершин українська поетеса 21 століття.